Наталя Могилевська більше не соромиться свого тіла. Алла Мазур ділиться новинами з таксистами і продавчинями. Олександр Педан подоїв корову просто в ресторані. Ексклюзивні сенсації, яскраві зустрічі та передноворічні сюрпризи. Це «Світське життя», я Катя Сетча. Вітаю вас. Дивіться просто зараз. Хотите, я скажу какую-нибудь пошлость? Ага. Стопе. Мамаси. Улюблені телеобличчя. Я іноді себе відчуваю такою, знаєте, пересувною телестанцією. Чи в телевізор, а тут я. Ні, ви. Святкую. 50 грам символічні пропустимо. Ти не розумієш, як вкусно. Я дивлюся на твою голову, і в мене слина тече. Наталя Могилевська схудла. Знімайте мене, як хочете. Та щаслива. У вас такі ніжні стосунки. Світське життя готується до Нового року. Год петуха. Одним словом, ми щось задумали. За лаштунками святкового карнавалу. Включайте, бо це буде бомба. Наталя Могилевська майже повернулася у свою форму часів танців із зірками. Подивіться, як тепер виглядає співачка. Нову себе вона продемонструвала на світському заході під руку з кавалером. Алла Мазур насолоджується сніжною зимою. Окрім хокею, грає з сином у сніжки і для цього навіть сніголіпи закупила. Телезірок ми зустріли і допитали на урочистій церемонії. Обличчя з телевізором. Зірки блакитних екранів поспішають на церемонію нагородження професійною премією «Телетріумф». Гайда вболівати за улюбленців. Сьогодні ви один з номінантів. Ваші основні, як і я, ваші конкуренти – це Сергій Притула, а також Дмитро Корпачов. Чи вважаєте себе найкращим? Дуже вважаю і Сережу, і Діму. І якщо Бог дасть вирвати статуетку «Телетріумф» у таких професіоналів, це дорого стоїть. У вас вже на полиці один «Телетріумф» є. Прийшли за другим. Я розумію ваш намек, що, в принципі, ділитися треба. На все воля Божа. Цей «Телетріумф» може бути непоганим подарунком під новорічну ялинку? Скоро Новий рік, є якісь плани? В прошлом году Новый год встречал в Киеве, и когда вышел на балкон квартиры, которую арендую, там около парка Шевченко, с Софийской площади доносилось поздравление Петра Алексеевича. Это было так забавно, поэтому я буду здесь отмечать. А, наверное, числа 1 или 2 полечу. А вот куда? Это будет известно буквально через час, через два по результатам этой церемонии. Сами собі подаруєте подорож, тільки якщо виграєте. Ну я же чудак человек в какой-то степени, поэтому я для себя вот решил так. Не так давно в Росії роздавали свої нагороди телевізійні. Ви, власне, ведучий, який все ще має російський паспорт, хоча і працює вже давно в Україні, і вас вже давно вважають українським телеведучим. Стежите за тим, що відбувається на російському телебаченні? Нет больше нормального российского телевидения. Телевидение информационного, к примеру, на котором я был воспитан, потому что больше 2 десятков лет я проработал в информационном вещании, и его уже больше нет. А я не знаю, чем там можно интересоваться. Мне это не интересно. «24/7». У номінації «Ведуча новин» Алла Мазур обійшла Наталю Мосійчук і Оксану Гуцай. 7-й «Телетріумф» в руках обличчя ТСН «Тиждень».
Щиро вітаю вас з черговим телетріумфом у вашому житті. Це вже сьомий за рахунком. Зарахує. Сьогодні сподівалися на перемогу? Чи думали, що вже сьоме не дадуть телетріумф? Весь кайф телетріумфу в тому, що це справді чесне змагання і інтрига тримається до останнього. Ми, звичайно, боремося. Ми працюємо, ми стараємося, ми намагаємося там перескочити, підняти собі планку. Тому, чесно кажучи, достатньо сильне конкурентне середовище. Дуже цікаві дівчата. Я з захопленням дивлюся, стежу за їхньою роботою. У вас питають про новини звичайні люди на вулиці? Я іноді себе відчуваю такою, знаєте, пересувною телестанцією, таким мобільним випуском новин, та, тому що іноді я переказую, що є нового, а дуже часто ми починаємо розмову з ким завгодно, з таксистом, з продавцем, там десь на приймальній в хімчисті. Так що ж це відбувається і що далі буде? Іноді я беру на себе сміливість переказувати там всі аналітичні викладки, які я вже прочитала, і розказую, що може бути далі. Чи є у вас відпочинок зимовий? Ви любите відпочивати з сином, ви любите з сином проводити час. Вам дають якусь малесеньку відпустку на Різдво і Різдвяні свята? Артем дуже цього чекає, оскільки ми так зраділи першому снігові, що ми, звичайно, вже вибралися туди. Слава Богу, там неподалік від дому є гірки. І ми спеціально купили собі льодянки для нього і для мене, і ми на них спускаємося. Наше нове придбання – це сніголіпи. І я, правда, ми там зустріли одного хлопчика, і ми з мамою його намагалися так побути осторонь, подивитися, як хлопчики самі з цим справляються. Хлопці нас розкрутили, сказали, ага, мами бояться. Мами взялися за сніголіпи, ми собі наліпили арсенал, і у нас була прекрасна така професійна битва сніжками. І це здорово, я думаю, на канікулах будемо це повторювати. Сказати, що телетріумф – це ваша ніби заповітна мрія. Навіть ваша колега Олена Фроляк на день народження вам подарувала футболку з телетріумфом. Як символ того, що маєте обов'язково отримати. Не сталося, як хотілося. Знову телетріумф отримала Алла Мазур. Дуже засмутилася. Кать, дуже. От справді, мені так хочеться плакати, ви не повірите. От дійсно, тому що це щойно, і я виходжу до вас і думаю, боже, як не розривітися. Алла Мазур отримала вже сьомий телетріумф. Як ви гадаєте, у вас є шанс взяти телетріумф тільки тоді, коли Алла Мазур закінчить свою кар'єру? Вас у телевізійників, новинарів. Як є жарти з цього приводу? Звісно, жарти є. Ми всі, звісно, жартуємо, всі хочемо отримати цю нагороду. Звісно, ми сиділи зараз за столом і говорили, та скільки можна вже, да? Давай вистачить вже. Але насправді ми всі розуміємо, що Алла Мазур – це висока кваліфікація, висока так рівень ведучої, тому як тільки ми станемо кращими, то отримаємо ми. Як збиралися сьогодні? Я була впевнена, що я виграю. Я навіть купила таку сукню з оголеною спиною для того, щоб йти на сцену, і всі побачили, що спина оголена. Я підготувала промову, але, на жаль, все це не знадобилося. Зараз ви працюєте у шаленому графіку. Один вихідний на 2 тижні. Це насправді має відображатися на сімейному житті. Чоловік має бути, м'яко кажучи, проти такого графіку. Звісно, там раз на місяць він може щось там сказати, що не готуєш і не прибираєш, щось не робиш, а мене не зустрічаєш з роботи, з вечерю, як нормальні жінки. Так, він свариться. Але нічого, я завжди йому кажу, що але диви, включив телевізор, а тут я. Дещо неприємно. На всі руки майстер вітає переможців, співачка та завсідниця телешоу Наталя Могилевська. Наталю, ти довго співала «Я похуділа» і нарешті таки схудла. На порталі GC3UA була твоя фотосесія, де ти навіть попросила прибрати весь фотошоп. Тобто, власне, ось
на цих світлинах ти така, яка є. Я худела не тому, що прям вот хотіла похудеть, а тому, що я вела здоровий образ житті, поэтому не быстро, поэтому медленно, поэтому не спеша. Я просто себя любила. Но от той Наташи, которая танцевала со звездами, еще пару килограмм нужно сбросить. Сьогодні тут відзначають телевізійників. Передивляйся ті шоу, в яких ти брала участь. Для того, чтобы пересмотреть все фотографии и все телевизионные шоу, в которых я участвовала, мне нужна еще одна жизнь. Поэтому я отпустила эту ситуацию. И телевизионные проекты, которые я просматриваю, как правило, я смотрю их за день до выхода в эфир, чтобы там все было нормально. Ты уже прискіпливо ставишься до того, как ты выглядаешь в кадре. Когда я поправилась, вот когда я бросила курить, я решила для себя, что я вообще не буду выходить в эфир до тех пор, пока не похудею. Но я поняла, что проблема в том, что я не похудею, пока себя не полюблю. Ровно такой, какая есть. Поэтому было очень трогательно для меня, это психологическая победа над собой, когда я в этом весе пошла, приняла участие в «Голосе дети» и, не стесняясь, показала миру, я такая, какая я есть, и я себя люблю такой, какой я есть. Мне есть за что себя уважать, кроме этих лишних килограмм. Поэтому с тех пор мне сегодня уже ничего не страшно. Фотографируйте меня как хотите. Снимайте меня как хотите, вставляйте любые слова. Хотите, скажу какую-нибудь пошлость? Сьогодні ти на червоний хідник прийшла не одна, а зі своїм продюсером, музичним директором. У вас такі ніжні стосунки, зважаючи на те, як продюсер тебе обнімає. Ну, ми так стали спеціально, щоб в кадр оба попасти. Чтобы нас хорошо увидели. Чтобы мы так притиснулись одне до одного. Поначалу в Олега влюбились все девушки нашего офиса и немножко я. Вот. А потом как-то мы поняли, что работа для нас важнее, потому что это точно мешало бы. И я думаю, что если бы мы приняли другое решение тогда, 15 лет назад, не было бы такой влюбленности творческой. Знаешь, как все думают, у нас был роман с Владом Ямой? Не было. Если бы был, не было бы таких танцев. Голомозих чоловіків ты все одно любишь. Влад, Яма, Олег. Да, Олежа, отрасти, пожалуйста, прическу. Хорошо. Сьогодні отримав телетріумф як кращий ведучий розважальної програми, ти просто зі сцени сказав, що завдячуєш своєму талісманові. Зараз він в тебе в руках. Давай, ти підтримуєш телетріумф. Прости, что он тебе не достался. Но я сегодня, знаешь, как решил? Я увидел, что в номинации все плюсовские. Ты, Юра Горбунов, Зеленский, я. И в любом случае, победа нашей семьи. 1+1. Вот. А что касается моего талисмана, это... Все, извини. Вот мой талисман, это украинский флаг, и он со мной путешествует где-то уже 14-15 лет. Я его брал в первую поездку, если я не ошибаюсь, где-то в 2003-2004 году на Монблан. И дальше он мой неизменный спутник. У нас даже как-то была интересная ситуация, мы снимали Индию. И он у меня был привязан к рюкзаку. Это было где-то в 2011 году. И вот мы возвращаемся в отель, я поворачиваюсь, а на рюкзаке нет флага. Я говорю, где флаг? У меня просто истерика. Мы остановили съемки. Следующий день я встал в 5 утра и пошел прочесывать пляж. Я прошел не знаю сколько километров, может 8, может 10, и я нашел его, ветром отнесло, он зацепился на берегу Индийского океана за корягу. Как-то вот условно так я для себя сам решил, что если я уезжаю, надо проверить паспорт, нужно проверить, есть ли флаг. Є якісь ще забобони в тебе в подорожах? Ну, якщо вже ти на церемонію нагородження в кишені прапор приніс, то, напевно, коли ти ризикуєш життям, то таких ось забобонів, талісманів, їх повні кишені. Зважаючи на те, що ти ще й з шаманами спілкуєшся там по дорозі. Якраз ось нет, не про мене. Тобто є флаг і є, може бути, таке вираження, яке свойственно многим людям, которые занимаются экстремальными видами спорта, мы никогда не говорим слово «последний». Это не наше последнее интервью, это наше крайнее интервью. Это не последний телетриумф, это крайний телетриумф и так далее и тому подобное. Вот. Даже последней серии программы никогда нет, она только крайняя. Річницю программы щороку вы с командой якось святкуете, зважаючи на то, что совсем скоро выполнится 6 років? Мы как-то вот в узком семейном кругу обычно, и вот сейчас тоже в связи с суетой, с монтажной, как-то не до празднования, поэтому, скорее всего, соберемся, 50 грамм символически пропустим. Вступають в бій за звання найкращої акторки, змагається зірка серіалу «Червона королева» Анна Сагайдачна. Сьогодні ви були номінувані
номіновані за найкращу жіночу роль у серіалі «Красна королева», де ви зіграли манекенницю. Як ви вживалися у роль манекенниці для серіалу? Спеціальний педагог, спеціальні преподаватели, які нас вчили ходити, робити дуже складні повороти Діор, так що ми всьому вчилися, це наша професія, моя професія. Ви молода акторка, але дуже працьовита, на вашому рахунку вже більше 20 ролей. Як ви все встигаєте? Это так. Вы не поверите, на самом деле у меня остается еще куча времени для саморазвития. А начинала вообще свою карьеру с того, что была аниматором. И на одном из праздников я была аниматором. Свято Хэллоуин, яке облаштовывала наша программа. Так бывает. Видите, сейчас я встаю, вы берете у меня интервью, это большая честь для меня. Аниматором очень многие у нас актеры работают, потому что нужно на что-то жить, нужно работать, нужно зарабатывать. Это очень похвально, это очень здорово. Вот. И был период, когда я зарабатывала именно этим. А потом у меня начались роли, начались главные роли. Сьогодні дуже засмутилася, що не отримала телетріумф за роль у серіалі «Красна королева». Буде ложь, якщо я скажу, що я не розстроїлася. Звісно ж, мені дуже хотілося побідити, але коли я вийшла в тройку, я була дуже щаслива, повірте. Тобто я зараз дуже щаслива. Я вважаю, що це моя победа, тому що, скажу всім завісникам, ніхто не знає, як багато працювала для цього. Тобто, правда, багато працювала. Великий футбол. Звання «Найкращий спортивний ведучий» знову здобув Олександр Денисов. Ви сьогодні зібрали чи не всі телетріумфи, але один з них ваш персональний. Так. Як кращого ведучого спортивної програми. Це вже третій по счету. Ну, как бы очень приятно, но не хочется чувствовать себя гегемоном, не очень хочется чувствовать себя монополистом. Конечно, ну, здорово, что индустрия отмечает, специалисты отмечают, но хочется больше конкуренции, если честно, потому что она всегда подстегивает, как в любом спорте, и хочется играть до последней минуты. Де зберігаєте тріумф? Вдома вони на спеціальній полиці стоять. Ні, всі вони стоять в кабінеті, де ми проводимо наші планерки з нашим творчим колективом, щоб він підзаряджався, смотрел на ці кубки міра і, як говориться, чувствував, що дорога ще не закінчена, а все тільки починається. Взагалі-то всі ці тріумфи – це не заслуга ваша персональна. Є ще Віктор Леоненко, Віктор Вацько, є ще Євген Левченко, у якого не так давно народилася дитина. Чи вітали його, чи, можливо, передавали якісь подарунки футбольні вже? Ну, конечно, поздравляли, как обычно по традиции, передали кусок сала, чтобы Женя не забывал нашу родину. Конечно, безусловно, это Женя. Конечно, безусловно, это даже Полина Лагунова, которая тоже вложила частичку себя, ну, в прямом смысле слова, в том, чтобы рейтинги были очень высокие, поэтому всех нас с победой, ну и, собственно, это вся команда. Это где-то порядка 20-30 человек, которые работали на все это целый год, чтобы я сейчас такой один красивый, так сказать, стоял и это все держал. Футбол – это командная игра, и телевидение – это командная игра. Поэтому есть кому защищаться, есть кому забивать. Джамала літатиме на годиннику. Тіна Кароль прокоментує найскандальніші чутки про себе. А білявка з Віагри перетвориться на Барбару Брильську в «Іронії долі 2017». Все це на вас чекає 1 січня у новорічному карнавалі світського життя. А просто зараз дивіться, як ми знімали видовищне дійство. Зазирнемо за лаштунки масштабного телесвяткування. На знімальному майданчику, як у казці. В ошатно вбраному засніженому лісі зіркові гості збираються біля новорічної ялинки. І можна коло тебе загадувати бажання? Звичайно, можна. Ніжна та спокуслива. Для новорічного карнавалу світського життя Тіна Кароль підготувала магічну пісню. 1 січня вона оспівуватиме мрії про кохання. З чимось новим завжди треба входити в новий рік. З новими ідеями, з новим бажанням. Оце я так і зробила. З нової пісні. Світовий різдвяний хіт українською. Тріумфаторка року Джамала представить телеглядачам особливий святковий подарунок. Я зробила свій текст, свою версію пісні «Джингл Белл».
На цій сцені можливо все. Небезпечні трюки, круті зльоти та феєричні приземлення. На карнавалі зірки готові до будь-якого екстриму. Для мене буде випробування висотою, тому що я буду зверху спускатися вниз і співати. І це не так легко, як здається. Місія для супергероїв. Гурт «Время і стекло» теж набереться рішучості, щоб ефектно з'явитись на сцені. Слушайте, ну у нас дуже прикольний номер, і у мене там є небольшой акробатичний трюк. Падіння року. Настя Каменських пожартує над історією з власного життя, яка обернулася для неї зламаною ногою. Я прыгнула з парашутом, у мене така произошла історія, вона, скажімо, стала дуже знаменита. Вот, і тому ми вирішили, що, мені кажется, це буде дуже прикольно якраз для номера. Найкраще сміється той, хто сміється з себе. У дуету Потап і Настя із самоіронією все гаразд. Ми схожі на мух, Настя на зелену, я на золоту, да. А ми ще придумали стежок, ми мухи-мухи, ха-ха-ха, этот год петуха. Літатимуть, стрибатимуть, палатимуть. Чого тільки не утнуть артисти на святковому карнавалі. Щось буде горіти, палати, і це буде не тільки, як говориться, моя палка натура. Дасть жару! Заздалегідь попереджаємо не повторювати трюки, які 1 січня продемонструє на екрані Оля Полякова. Артистка унікальна, вогняна, вогненебезпечна. Красуні 70-х викликали? У перший день нового року дівчата з гурту «Віагра» стануть секс-символами радянських часів. Машина времени перенесет нас в невероятные образы. Мы очень надеемся, что вам понравится. С Новым годом! Барбара Брильська 2017. Білявка з дівочого тріо вразить схожістю з головною героїнею легендарної «Іронії долі». Я думаю, що я буду удивляти всіх, тому що я буду реально похожа. Грошей повні кишені. Гуртік розганятиме фінансову кризу над Україною. Ми дуже довго готувалися до сьогоднішнього виступу. Цілий рік збирали гроші, щоб пошити такі от костюми. Бачите, підтримка вітчизняної валюти, стабілізація. Одним словом, з Новим роком і Різдвом. Вітаємо всіх. Метелики, пір'я та борода. Дзідзьо важко не впізнати навіть у такому ошатному костюмі. Одним словом, ми щось задумали. Вдягнулися як пінгвіни. Ходити незручно, але прикольно. І мешти хоч куди. Новояворівський денді не міг прийти на карнавал у звичайних черевиках. Толобутени, вони мають такі спеціальні гострі штучки. То коли Юлік не буде чемний, я можу легенько по дупі. А як Лемур не буде чемний, так само по дупі. І зразу чемні хлопці стоять. Алілуя! Це не біле братство, а новий гурт Потапа Мозги. Невже брутальні хлопці вступили у секту? Я сподіваюся, що після цього якась церковь нас прийме в свої ряди. А цього співака таким блискучим ви ще не бачили. Ти ж зірка дискотек? Новорічний Монатік. Монатік – парубок моторний. На новорічному карнавалі він закружить із запальними танцівницями. Улюблені хіти у новому звучанні. Ірина Білик заспіває в дуеті зі своїм чоловіком. Він азербайджанець, але вивчив заради мене, своєї дружини, українську мову трошки. І буде співати вперше в житті українською мовою. Кохання долає перешкоди, а також мовні бар'єри. Я думаю, що я справився з цією задачею. Єдине, що Ірина говорить, що я пою з азербайджанським акцентом. Що є, то є. Сміливі експромти та видовищні експерименти. Зірки згадають про головні події минулого року та трохи зазирнуть у майбутнє. Включайте, бо це буде бомба. Ребята, посмотрите, буде дуже красиво. У новий рік душа співає, а у гості світського життя 1 січня заспіває на повні груди. Я ж співаю, кстати, осачую. Де ж ви були раніше? Собаравілла, косабавілла. З Новим годом! Далі не пропустіть. Стопе-стопе. Мамаси. На солодке потягнуло. Булочки, овсяні печенюшки, вручені такі конвертики. Пироги різні, яблучний, маковий. З фісташками ще люблю дуже еклери. Що їдять в зіркових домівках? Ти не розумієш, як вкусно. Як Юрій Горбунов тварину грав. Оця миша, коала. Ти дуже схожий, до речі. А Олександр Педан корову доїв. Ці руки нічого не брали, але вже корову доїли. Далі не пропустіть.
стопе, стопе. Мамаси. На солодке потягнуло. Булочки, овсяные печенюшки, ручные такие конвертики. Пироги різні, яблочний, маковий. С фісташками ще люблю дуже еклери. Що їдять в зіркових домівках? Ти не понимаешь, как вкусно. Як Юрій Горбунов тварину грав. Оця миша коала. Ти дуже схожий, до речі. А Олександр Педан корову доїв. Ці руки нічого не брали, але вже корову доїли. Солодке життя. За яким десертом телеведуча Марія Єпросиніна їздить до Львова? Та на що ладен Олександр Педан заради еклерів? Кондитерські вподобання заможних та знаменитих розкрилися на львівській вечерці. Кава. У Львові відкрила двері нова кав'ярня-кондитерська «Кабінет». Вишукані інтер'єри занурюють атмосферу старої Європи. Що тобі у Львові найбільше подобається, один з пунктів – це десерти. Горіхова тарта вона називається. Горіхова тарта. Дивлячись на тебе, можна припустити, що тільки вимовляєш ці слова і ти боїшся від них набрати зайвої ваги. Ти не розумієш, як вкусно. Це месиво із карамелі і орехів. Видиш, а зараз мене немножко в'яжуть. І це так вкусно, так. Да. Я їм сладості з утра. Я взагалі не кіборг в цьому відношенні. А дітям дозволяєш їсти солодке? Олександріка чуть-чуть дурю. Покупаємо сладку сушену вішенку, ізюмчик, фінік іноді вот так поріжемо. І це у нас Кетя, конфета, і він їсть, йому подобається, поки заходить як Кетя. У нас кулінарничає Нана, пече все, із чого можна щось, в принципі, спечь. Тому мені приходиться дегустувати. У 12 років твоя донька, у якій мама сидить постійно на дієтах, не знайшла виходу. Довелося пекти торти самій. Булочки, овсяні печенюшки, кручені такі конвертики. Ой, чизкейк вона робить бомбезний. А як у мами, яка не дуже любить готувати, могла вирости донька, яка любить пекти, а це найважче у кулінарі. Мало того, я сподіваюся, що вона буде ще й готувати. Я говорю, хто мене в старості буде кормити? От мами залежить, буде дочка готувати чи ні. Мама моя на її життя, молодість, самий розцвіт в нашому з тобою возрасті, советское время. Это было самое непростое время, еще и в Керчи. Я помню, что не было электричества, не было воды, не было ничего. Мы сидели, нас папа укутывал в тулупы с Лизой, и мы сидели вечером, делали уроки под свечечкой. А мама постоянно что-то готовила. Готовила, и я помню, что она никогда не улыбалась в эти все. Я понимаю, что это было страшно, тяжело все. И когда я там говорила, мам, слушай, давай я тебе помогу, давай поготовить вместе. Она говорит, доченька, ты всему научишься, если тебя заставит жизнь. А сейчас иди учи английский. Я ее понимаю, я ей благодарна. Благодаря английскому я поступила в университет. Но совершенно не привита любовь к приготовлению еды. А Нана, когда стала проявлять точно такой же интерес, я ей сказала, на, делай все. Даже если сейчас сломается печка и сгорит духовка, делай. Твоя сестра Ліза Ющенко зовсім нещодавно стала ювеліром. Вона знайшла себе. Це не дешеві прикраси, майже всі з діамантами. Тепер ти головний клієнт. Так прозаїчно, мені просто повезло. Просто їх приношу і вигулюю, мені навіть покупати не обов'язково. Пишний вечір з кавою. Ведучий заходу – знаний любитель запашного напою Олександр Педан. Перший раз в житті довелося вести захід, де просто посеред світського
злодійства привели корову, і ти її ще й доїв. Такого екстриму, як в центрі Львова, у гламурній, дійсно крутій кав'ярні, доїти корову, де ще, Катю? Ну, мені сподобалось. І, власне, в мене навіть виходило. Я розумію, що... Ці руки нічого не брали, але вже корову доїли. Ти кавоман. Була думка поїхати кудись у Колумбію, туди, де росте кава, подивитися, як її збирають, як її смажать? Я бачив це в Домінікані. Я навіть бачив старовинний процес смаження і змелення кави. Стоїть така жіночка, домініканка, і однією рукою в такій ступі... палицею просто товче і наспіваю якусь пісню «Мамаси, мамаси, мамаси, мамаси». Я думаю, ну, я спробую. Я беру ту палицю, а вона важить кілограм з 20, напевно, що. Я зміг там хвилинку-дві, а вона так робить годинами. Ну, це дійсно дещо неймовірне. Чи любиш ти десерти до кави? Я дивлюсь на твою голову, і в мене слина тече вже. Так, я фанат. Я фанат, напевно, що мигдалеві всякі речі мені дуже подобаються. Макарони. Фісташкові макарони, я б за них продав душу. З фісташками ще люблю дуже еклери. Є кілька, та, обожнюю, просто. Ми з моєю донькою, ну, не сваримося, але я завжди беру два, якщо привожу додому з собою, тому що, ну, вона не поділиться. І я можу теж не поділитися. На солоденьке до Львова! Для перших зіркових гостей кондитерської – шоколадний бісквіт, полуночний мус і фісташкове муале. Львова не може не бути кавоманом. Скільки філіжанок, як кажуть у Львові, кави на день ви випиваєте? Ну, обов'язково після обіду, десь хвилин через 30-40, люблю випити добру каву по-східному, трошки з молочком. Це для хорошого настрою. І в день люблю випити 2-3 чашки какао. До речі, какао – це є унікальний продукт, який дуже серйозно покращує пам'ять, тому всім рекомендую. Дуже багато кав'ярень, багато кондитерських у Львові. Вам потрібно все тримати під контролем. Ходите такою ревізією по кав'ярнях, аби вони не поплюжили звання Львова як столиці кави? Скажу більше, я є вредний чоловік. Я не з тих людей, які, знаєте, прийдуть, щось не то побачать і просто промовчать. Я зразу говорю, я пам'ятаю, коли ще був... школярем в старших класах, якщо я заходив в якийсь магазин і було погане обслуговування, я просив книгу скарг і писав скаргу. От чомусь в мене була така риса характеру, вона лишилась до сьогоднішнього дня. Сьогодні у вас є ще для цього адмінресурс. Не тільки ручка, аби записати у книгу скарг. Маємо право втручатися, але дуже важливо не адмінресурс, а, наприклад, просто власнику пояснити, що якщо буде кращий сервіс, він буде більше заробляти. Є улюблені солодощі. Всі львів'янки, всі галичанки печуть і смачно. Напевно ж, Катерина вміє пекти. Красиво пече. Пироги різні пече, яблучний, маковий, дуже різні насправді. Сказати, що якийсь один улюблений, було б нечесно, тому що постійно експериментуємо. Ми любимо експериментувати. Мені в житті дуже повезло, тому що мама добре готувала, Катерина прекрасно готує і теща добре готує. Ваші діти, звичайно, пишуть листа Святому Миколаю. Яке було замовлення? Знаєте, дуже скромні. Лего, комп'ютерні ігри, цукерки, якісь забавки, тобто то, що Миколай зміг зреалізувати, чесно вам скажу. Чогось надзвичайного не було. Були спроби, але вони були зупинені. Вас сміливо можна назвати одним з найекстравагантніших львів'ян. Львівських бізнесменів та депутатів. Ви депутат міської ради, але це вам не заважає влаштовувати гучні свята, привезти в ресторан корову. Це була ваша ідея. Це особисто моя ідея була. Ну, змішка, насправді життя є настільки коротким, що хочеться його прожити яскраво. І дійсно, щоб на старості було і дітям, і внукам що розказати, а то скажуть,
діду прожив і навіть немає на старості, що розказати. У вас багато різних бізнесів, і один з них – це кав'ярні, ресторани. І ви вирішили побудувати ресторан з акваріумом за акулами. Все у Львові є. Є кава, тістечка. А ось акваріуму з акулами немає. Ви вирішили це зробити. Чому вам таке на думку спало? Ця ідея насправді прийшла спонтанно. Я спочатку і сам не вірив. Ну, просто така була ідея. А коли я почав ділитися з друзями цією ідеєю, я зрозумів, що ніхто в це не вірить. Ну, на мене дивились, як на людину якогось інопланетяна, що собі придумав. Оце, власне, стало поштовхом. Мене це, як це по-доброму розізлило. І я, власне, цей проект вже дореалізовую. Найбільше шкоди мені було в тій історії – це Андрій Іванович, тому що він зі мною десь тижнів два не розмовляв, тому що… Він... Мер Львова-Садовий. Так, це мер Львова-Садовий, який є людиною класичною, з класичними поглядами. І акули, і площа ринок в його інтелігентній голові це не вкладалось. Але, дякувати Богу, за рік часу Андрій Іванович з цією думкою змирився, і я бачу по очам, що йому вже навіть це подобається. Акул вже привезли до Львова, ще до відкриття ресторану. Вони у вас вдома живуть? Ні, акули насправді зараз ще в Амстердамі, але басейн вже встановлений, це вже факт. Тобто тут же варіантів бути не може, тому я думаю, Андрій Івановичу потрібно купляти корвалол і валідол і готуватись йти на відкриття. Схожі? Телеведучий Юрій Горбунов вжився в образ коали-продюсера. А співак Дмитро Монатик озвучив баранчика, який оббиває пороги талант-шоу. Тваринні інстинкти зірок ми перевірили на прем'єрі мультика. Кожному може випасти зірковий шанс у нашому турнірі співаків. Я влаштую, уяви собі, б'ємо барабани... Талант-шоу «Співай!» У світі тварин на студії дубляжу заговорили українською герої нового мультфільму «Співай!». Ведучий «Голос України» Юрій Горбунов приміряє роль коали-продюсера. Пригоди музичного пройдисвіта він пропускає крізь себе. Коли він падає і він там «Хе!» І це все мало того, що це треба пережити емоційно, це треба ще потрапити в його відкриття губ. У голівудському оригіналі шоу-бізнесом в мультику заправляє Меттью МакГонагі. Заслужений Юрій Горбунов не відстає і дубль за дублем відшліфовує репліки. Просто це персонажі тваринні, в них змінюються емоції дуже швидко, від вздоха до сміху, до розпачу, долі секунди. Та Юра ще списався? Він такий високий, мені хотіли сказати. Мала пташка, кігті гострі. Монатик дублює баранця мажора Еді. Трохи фірмового мекання від прогресивного артиста. Стопе, стопе, не розганяйся, бастер. Мій тато, коли я про тебе згадав, зразу весь такий. Еді, скажеш коалі, я вже не фінансую шоу. І крапка. Так і сказав. Дві сторони медалі. Дмитро Монатик на талант-шоу і сам співав, і інших тренував. Кому ж іще довірити роль? Найважче вийшло з озвучкою перекусів. Про гарні манери довелося забути. Я реально жував. Очень много съел сухарей, пока ми записували эти дубли, потому что хорошо говорить, когда жуешь, нужно постараться. Хто працює, той святкує. На гучній анімаційній прем'єрі у Монатика яскрава група підтримки. Телеведучий Анатолій Анатолійч навіть доньок причепурив відповідно. Баранця звучив Монатик, тому ми сьогодні Аліса в светрі баранця і в шапці. Лола, а Лола, ну Лола піратка, але так в шапці Монатика, так? Вболіває за зіркового тренера і фіналіст «Голосу діти» Андрій Бойко. Маленького артиста вабить слава наставника. Я його хочу не тільки побачити, як він поє, а также, как он озвучивает, играет свою роль. Очень крутой тренер, и я стремлюсь, и хочу быть так же крутой. Сімейні цінності. У групі підтримки Горбунова акторка Сніжана Єгорова з дітьми. Не дочекаються побачити роботу кума та хрещеного. Моя покресниця, іди. Ми пішли підтримати Юру. Мого персонажа, а не Юру. Юру, а ти що, ти миша? Так. Ну, ця миша коала. Ти дуже схожий, до речі. Співають всі. Дикобрази, свині і слони. Не чужа на цьому світі.
святі Антоніна Матвієнко, учасниця першого сезону «Голос України», з гумором проводить паралелі. Я дуже сміялася, бо це мені нагадало проєкт «Голос країни» і всіх моїх колег. І взагалі, як відбувалось, коли я перший раз рекламу побачила, як я мріяла, з якою піснею я буду співати. Дітей не проведеш! Після першого сеансу творча група задоволена. Усміхнена малеча – чудовий результат. Дітям байдуже, хто це озвучує. Вони сприймають на слух і дивляться очима. І вони сприймають всім своїм. Я дивлюся, як вони з відкритими ротами реагують на все. І я розумію, що це ж мій голос до них туди доходить. І це приємно. Світське життя завершує рік. Але вже 1 січня запрошуємо вас на карнавал. Вмикайте 1+1 о 10-й вечора. Будемо святкувати Новий рік разом з найяскравішими зірками. Щастя вам у 2017-му! А в нас вже карнавальний настрій! We'll be right back.